Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова. Зі мною на зв'язку Валентин Кім, соціально-політичний психолог. Пане Валентине, вітаю вас. Як нас чути? Доброго дня, чую вас, добре. Ми вас ще й бачимо. Друзі, ви нас можете дивитися і на YouTube-каналі, тому що у нас пряма трансляція, тому підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити важливого і цікавого. Отже, сьогодні говорити будемо про реінтеграцію ветеранів, про проблеми, з якими ми стикаємося і стикнемося в майбутньому. Ну і, пане Валентине, перед тим, як ми поговоримо про реінтеграцію ветеранів, хочеться декілька слів сказати про проблеми демобілізації, тому що для того, щоб говорити про реінтеграцію ветеранів, ми ж маємо їх спочатку демобілізувати, наших військових. А тут уже впродовж 2 років майже, так, спочатку повномасштабного вторгнення і загальної мобілізації в Україні, у нас досі не існує чітких правил демобілізації. І ми бачимо, як дружини військовослужбовців виходять впродовж останніх місяців з протестами, певними вимогами зробити, прописати якісь чіткі правила. Зараз цей законопроект розробляється, але от взагалі сама психологічна проблема, вона створена, проблема з демобілізацією. Тобто, як ви можете про цю проблему також сказати, перш ніж ми поговоримо з проблемою вже реінтеграції тих, хто повернеться і повертається? Ну, дійсно, проблема така існує, дуже велика. Вона системна. Чому системна? Тому що, насправді, ну, в першу чергу, це проблема, яка виникає не через саму війну, не через факт нападу на нас, так? А через наші внутрішні особливості. Неорганізованість чи дезорганізованість, неготовність чи неспроможність думати наперед, розраховувати кроки і неувагу до якихось моментів, які потім виявляються дуже важливі. Дійсно, зараз у війську є невдоволення саме тим, що на дембіль, да, як кажуть військові, на дембіль піти можливо лише за 2 обставин. Тобто або тебе вб'ють, або поранять і таким чином, що навіть на військовій лікарняні комісії, да, визнають, що ти дійсно непридатний далі нести службу. От. І це погіршує і психологічний настрій, і морально-вольові якості підрозділів окремих вояків, і більш того, це спричиняє складнощі для мобілізації. Тому що всі прекрасно розуміють, що якщо з цієї системи немає виходу, в неї краще не заходити. Я вибачаю, що я такою мовою, да, про це такі слова використовую. Але дійсно, от, так спрощено, воно виглядає таким чином. Якщо йде людина в армію і розуміє, що вона з цієї армії не зможе вийти, да, то вона 10 разів подумає, чи слід їй мобілізовуватись. Тому так, дійсно, така проблема існує. Ну, власне, так. І тепер, коли вже відбувається демобілізація, і тоді ще з однією проблемою людина стикається, це реінтеграція. Давайте тепер поговоримо про те, а які ж тут є фактори, так? Які тут є проблеми? Ну, зараз, знову, ви знаєте, мені прям якось прикро, тому що останнім часом, які тільки розмови не починаєш, дуже часто починаєш їх зі слів, що тут є проблема. От, дуже погано, що є проблема, а не рішення. Да? Хоча, насправді, деякі рішення вже існують. Ну, давайте поговоримо і про проблеми, і про рішення. І будемо, да, конструктивними в цьому плані, так. Да, а то ми будемо нагнітати з вами, ну, таку, власне, ситуацію. Да. І так, що у нас виходить? За реінтеграція є складною процедурою. Чому? Тому що, ну, загалом, да, повернемось до терміну. Реінтеграція – це відновлення попереднього стану, умовно кажучи. Да? Це повернення в стан попередньої норми. А це означає, що для того, щоб ми реінтегрували, повернули, на жаль, ми не можемо повернути наших військових в мирне суспільство, да, тому що війна триває. Але для того, щоб повернути їх в цивільне життя, нам необхідно мати 2 умови. Перша умова – саме суспільство має перебувати в тому стані, в якому воно здатне знов назад реінтегрувати військових. Тобто суспільство має перебувати в стані норми, воно має бути нормальним. А з іншого боку, сам військовий має мати попередній досвід перебування в нормі. Тобто, щоб я повернувся в свою попередню норму, я маю мати такий досвід. А наш досвід психологічний, соціально-психологічний, психотерапевтичний, він дуже часто якраз звертає увагу на те, що обидві ці умови, вони, на жаль, не працюють.
Ну, власне, так. Ми ж не повернулися ще до нормального життя, мирного. І у нас межі норми зараз вони або зсунуті, або гуляють. А ми намагаємося якимось чином нормалізувати цю ненормальність. Ми отримуємо оці нормальні реакції на ненормальні обставини, які називаються перманентний стрес. Да, хоча б якось стандартизувати, виміряти, наскільки ми ненормальні. Відчуття норми втрачено дуже серйозно, і нам треба її відновлювати. І тому я ще кажу, да, тому в процесі реінтеграції у нас виникають такі фундаментальні питання. Перше, як можна реінтегрувати військових, які повертаються в суспільство, яке саме не перебуває в нормі. У нас є багато досліджень, які свідчать про те, що рівень травматизації, психологічної, наприклад, травматизації населення, він ледь не вищий, ніж військових. Багато хто про це каже. І це пов'язано з безліч різних причин. Плюс самі військові, теж дослідження, які кажуть, що не всі військові, не всі вояки, чоловіки, жінки, які пішли на фронт, вони до цього рішення перебували в нормальному стані. Я маю на увазі не психологічний стан, а взагалі умови життя. Да, тобто у нас в голові є картинка, що ми повертаємо військового, він потроху реінтегрується, він налагоджує своє життя і так далі, тому подібне. Але якщо у нього до цього, до війни, існували фінансові кризи, психологічні кризи, особистісні, кризи стосунків, проблеми з дітьми чи з батьками, соціалізацію в суспільстві, да, то нам людину фактично нікуди повертати. Да? Це ускладнює взагалі сам процес. Ну і плюс до того, що у нас починають виникати безліч інструментальних запитань, інструментальних проблем, які необхідно вирішувати на рівні інструментів. Да? Ну, наприклад, у нас є проблема кваліфікації. Да, це не означає, що вона не вирішується. До речі, це одне з питань, яке найкращим чином, як мені здається, зараз вирішується. У нас суспільство не готувалося до війни. У нас недостатньо розвинута була сфера роботи з ветеранами. І навіть війна, яка триває з 2014 року, вона, на жаль, не вирішила всі, ну, хоча б найактуальніші питання. Тому у нас не вистачає фахівців, які здатні, які володіють необхідними навичками і практиками, да, по роботі саме з реінтеграцією. У нас є велика кількість психологів, це дуже добре, да? Але для того, щоб працювати з ветеранами, особливо для того, щоб працювати в такому соціально-психологічному аспекті, так як реінтеграція, необхідні все ж таки інші знання, да? Особливі знання, особливе розуміння, особливі навички і досвід, найголовніше. Таких фахівців не вистачає. Це є проблема. Але ця проблема вирішується. І тут можна подякувати саме нашому суспільству. На жаль, не державі, да, а саме суспільству. Чому? Тому що суспільство перше включилося якраз в те, що необхідно збільшити кількість таких фахівців. І тому у нас виникають курси, тренінги, учбові програми, учбові модулі, які направлені на те, щоб дати необхідні знання великій кількості людей, які є або фахівцями, або інколи буває, що і не фахівцями. Зараз на таких курсах, на яких вивчають основи засади військової психології, реабілітації, зараз вчаться і коучі, і психологи, і психотерапевти, і HR-працівники. Це не дуже добре, але це, ну, скажімо так, на часі. Да, тому що це знання, воно має стати масовим. Пане Волон. Звичайно, що ми можемо критикувати такі підходи, але ну, все одно нам необхідно просто наростити масу, щоб якомога більше людей розумілися на цій проблемі. Хоча б не те, що там не вміли працювати, але хоча б розуміли, про що йдеться мова, да, і які необхідні умови створювати людям, які повертаються в суспільство. Да? Це одна з проблем, яка ну, зараз вирішується. Друга проблема – географічна. У нас існують центри підготовки, у нас є фахівці, але слід зазначити, що їх більшість сконцентрована в великих містах. Потужний, скажімо так, психологічний, психотерапевтичний потенціал зосереджений в Києві, да, у Львові, в Дніпрі, є в Одесі. Ну, тобто, чим більше міста, тим більше шансів, що ти на вулиці наткнешся на психолога, умовно кажучи. Але
Основна маса людей, які мобілізувалися або пішли добровольцями на війну, або і до початку повномасштабного вторгнення були військовослужбовцями Збройних сил України, вони розпорошені по всій території України, і це не завжди великі місця. Найчастіше це якраз села, ПГТ, тобто невеличкі містечка і так далі. Там знайти не те, що кваліфікованого фахівця, а просто психолога дуже складно. Частіше за все це просто психолог в школі. Місцеві, який хоча б щось знає про я вибачаюсь, да, що там хоча б щось знає, я знаю велику кількість кваліфікованих шкільних психологів, але давайте будемо дивитися правди вічі, загальна ситуація не завжди прийнятна, особливо враховуючи ті виклики, з якими ми зараз стикаємось. Тобто у нас з одного боку ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість таких фахівців, це дуже добре, а з іншого боку у нас є проблема географічна. Нам необхідно не просто збільшити кількість, нам необхідно вирішити проблему, як людина, яка демобілізувалася, яка проживає в селі або в невеликому містечку, яким чином їй отримати доступ до кваліфікованої допомоги, до класно побудованої послуги. Да? Ці проблеми теж необхідно вирішувати. І тут саме суспільство навряд чи зможе вирішити остаточно цю проблему. Тут без допомоги держави, без державних програм, ну, на жаль, мені здається, не обійтись. Ну, власне, так. І ми розуміємо, що зараз постає питання справедливої мобілізації. І, власне, от те проблема, яку ви озвучили географічно, ще й проблема мобілізації. Тому що в основному мобілізовували людей дійсно з сел, міського типу містечок і таких маленьких містечок. І там дійсно немає таких от розбудованих якби психосоціальних сервісів саме з допомоги ветеранам. Ну, і ще, скажімо, так, коли тільки почалася війна, 2014 року, нам було куди повертати ветеранів. У нас було цивільне суспільство, яке жило, скажімо так, в містах, які не бомбардувалися, які було від якби ментально навіть захищено, ну, не те, що там захищено, від таких травм, так? Просто не переживало їх. Ну, да, і тобто, більше того, це суспільство жило в якійсь паралельній реальності, де не було війни. І була така ілюзія, що ми повертаємо, я пам'ятаю цю термінологію, ветеранів в мирне життя, хоча насправді країна була у війні. Тобто то не було цього мирного життя як такого. Пане Валентине, давайте поговоримо ще про таку одну проблему, з якою стикнуться і стикаються вже ті, хто повертається з фронту. Це, власне, от такий комплекс провини суспільства перед ветеранами. І коли ми чуємо один з елементів цього комплексу, що суспільство починає говорити, ну от хлопчики повернуться, вони тут порядок наведуть. І коли ветерани повертаються, вони стикаються ще з таким запитом до них. Тобто мало того, що був запит від суспільства захистити життя, так тепер ще запит від суспільства створити умови цього життя. На що ветерани, в принципі, ну, їх солдати і жінки, і чоловіки, які зараз на фронті, відповідають, так ви там розбирайтеся зараз з вашою внутрішньополітичною ситуацією, а вона у нас зараз доволі гостро стоїть. От, тобто ми ж тут воюємо, а ви воюєте за країну там, всередині. От як з цим комплексом провини бути, як дійсно не зіштовхувати ветеранів ще й з цим? Ну, бачите, от ви якраз одразу згадали декілька проявів ключової особливості, яка полягає в тому, що суспільство займає пасивну позицію. Тут можна там сказати там супроч, ну, якщо комплекс провини, яка ж це пасивна позиція, то наче активна позиція, тому що люди дійсно донатять, люди допомагають, люди відчувають провину перед ветеранами і намагаються щось робити. З одного боку, воно дійсно саме так, але з іншого боку, це свідчить про те, що суспільство вважає себе менш цінним, ніж ветерани. Да? І це призводить до викривлення уявлення про те, якою має бути норма. Да? Якою має бути норма соціальних стосунків між різними категоріями населення. У нас, на жаль, так сталося, що у нас, ну, насправді, дуже добре сталося, що у нас відбулася героїзація людей, які пішли на фронт, але дуже погано, що крім героїзації цих людей не відбулися інші процеси.
Да? Процеси розуміння того, що конкретній людині, в залежності від того, де вона перебуває, в якій соціальній страті, що їй слід робити для того, щоб бути, вибачте, хорошим українцем. Да? Ну, наприклад, якщо ти пішов на фронт, то ти хороший українець, молодець. А якщо ти не пішов, то чи означає це, що ти фактично людина другого сорту? Другої якоїсь там меншої вартості. Звичайно ж, ні. Але у нас, на жаль, не ведеться такий діалог, да, розмова про такі складні речі. І ми приходимо до того, що виявляється, у нас з одного боку суспільство відчуває провину перед військовими, іначе якось намагається їм допомагати. Але з іншого боку, воно сприймає саме військових як ініціаторів та акторів змін. Ну, тому що вони ж пішли на фронт, вони проявили ініціативу, да? Для того, щоб будувати тут нормальне, мирне суспільство, демократичну країну, теж необхідно проявляти ініціативу. Але всі, хто проявив, вони на фронті. А ми тут такі безпорадні, ми тут нічого не можемо зробити. І оце якраз формує складності для реінтеграції. Тому що коли людина повертається з фронту, дуже часто таке буває, ну, не можу сказати, що в більшості випадків, да, але все одно накладаються різні проблеми, і ПТСР може розвиватися, і взагалі потреба в реадаптації, реінтеграції, вона відчувається дуже гостро. І дуже часто людина, яка повернулася з фронту, в неї немає внутрішнього морально-вольового ресурсу для того, щоб продовжувати грати у цю першу скрипку. Для того, щоб бути ініціатором, бути тим пасіонарієм. Вона, повертаючись в мирне життя, ну хоча б в цивільне життя, вона має потреби спертися на тих, хто сильніше. І люди шукають підтримки. Вони шукають підтримки в сім'ях, вони шукають підтримки в трудових колективах, вони шукають підтримки в суспільстві. Це є ознакою того, що людина, яка повернулася з фронту, вона її потребує, в неї не вистачає ресурсу. А суспільство, яке відчуває провину, з одного боку, а з іншого боку, хоче за допомогою військових вирішити свої проблеми, воно не здатно бути для військового тим фундаментом, на який можна спертися. Ми з колегами розробили деякі навчальні програми. Одна з них по роботі з керівниками людей, до яких повертаються демобілізовані працівники. І ми вийшли на розуміння того, що дуже часто керівники стикаються з рольовою проблемою. Вони починають сприймати хлопців і, ну, вибачте, чоловіків і жінок, які повертаються з фронту, як людей більш статусних. Вони перед ними починають, вибачте, російські слова, заігрувати, да? Вони починають грати таку роль другорядно. І в голому висновку це призводить до того, що колишньому військовому він не відчуває підтримки керівника, тому що керівника не існує. Існує людина, яка також відчуває провину, і ось це дуже погано. Так? Тому ще один прояв проблеми реінтеграції полягає в тому, що суспільство ще зараз, на жаль, не здатне прийняти на себе відповідальність і, найголовніше, лідерську функцію. Так? Говорити з військовими на рівні, як рівний з рівним. Да, розуміючи, що ця людина зараз може потребувати допомоги, і не слід на неї накидувати всі ці проблеми і питання, з якими ти, як представник цивільного життя, да, не зміг впоратись. Не слід навішувати на них боротьбу з корупцією, да, побудову ефективної держави, побудову рівноцінних, рівноправних стосунків держави і суспільства, бо це якраз наші проблеми тих людей, які належать до тилової України. І ну, поки ми будемо ховатися за відчуттям провини, ось я про це, да, нам буде дуже складно вирішити таку складну соціальну проблему. Ну, власне, рівний рівному є ж такі програми, де саме ветерани, які повернулися в мирне життя, вони, ну, я говорю зараз, да, знову таки, про ті країни, де було мирне життя. Це тому, що це досвід, наприклад, американський або інших країн, куди було, куди в мир повертатися. І там вони, коли поверталися в мирне життя, їм вдавалося адаптуватися, інтегруватися в суспільство. Вони допомагали своїм побратимам теж повертатися. І це називався принцип рівний рівному, тому що і ті, і інші пройшли бойові дії.
події, і ті і інші на рівних могли розуміти, що вони переживають і як взагалі з цього виходити, та як повернутися з війни. У нас, як ви кажете, абсолютно вірно, немає мирного життя, куди повертатися. У нас є цивільне життя, де ми переживаємо зовсім іншого порядку травматизацію. А це може бути і бомбардування, і вимкнення світла, і холод, і там, я не знаю, там втрати рідних, близьких. Ну, тобто купа всіх інших проблем переживає цивільне населення. Так, і виїзд за кордон, і розрив сімей, і взагалі розвалення сімей, і розлучення. І це діти, які залишаються без батьків, або діти, які були вкрадені Російською Федерацією, зараз їх повертають. Ну, тобто інший пласт проблем абсолютно. І тут людина з фронту, ветеран, повертається в, скажімо так, в інший комплекс травматизації і стикається з цими проблемами, які суспільство також починає навішувати і кажуть, давай вирішувати. Тобто, з одного боку, якщо є ресурси, це дійсно, ну, не всі ж повертаються з травмами і ПТСР, правильно? Тобто, ми можемо сподіватися на те, що дійсно буде сформована якась сила політична з військових або людей, які повернуться, будуть мати цей досвід. Вони будуть користуватися величезною повагою, і я такого не виключаю. Я думаю, що навіть це буде. Але з іншого боку, дійсно, суспільство, ну, напевно, я не знаю, чи зможемо ми тут говорити про принцип рівний рівному, чи зможуть ті, хто ніколи там не був, не воював, говорити з тими, хто прийшов це пекло, говорити на рівних. Я не уявляю, як взагалі от можна тут знак рівняння ставити. Можна повернутися до міжнародного досвіду. Да? Найчастіше ми намагаємось використовувати практики американські, да, Сполучених Штатів і ізраїльські. От. Америка тут в даному випадку якраз не дуже нам допоможе. Чому? Тому що там якраз ситуація, коли люди повертаються з, ну, з фронту, не можна так сказати, да, в них військові операції, да, які вони проводять. Не там, на своїй землі. Не на своїй землі, да. Вони повертаються дійсно в мирне суспільство. А якщо ми беремо ізраїльський досвід, да, там більш-менш все ж таки вони нас нагадують. Особливо зараз, після 7 жовтня, да, Ізраїль дуже сильно нагадує Україну. Не настільки, слава Богу, як, ну, все одно. Тому ми, коли намагаємось спертися на міжнародний досвід, ми розуміємо, що насправді дійсно дуже складна штука. І наші військові, вони стикаються з цими проблемами, і географічно цей фактор, і кваліфікаційний, і те, що суспільство перебуває в стані очікування, що зараз хтось інший прийде і вирішить мої питання. Да, і оце якраз проблема, яка свідчить, що насправді не завжди військові, вони мають такий ресурс, і більш того, що вони мають досвід вирішення таких проблем. Насправді, ну, цивільне життя, військове життя, ну, це, ну, очевидно, да, що це геть різні категорії, вони потребують різних підходів. Да. І тому намагання нас притягнути колишніх військових до вирішення цивільних питань, це теж неправильно. З іншого боку, якщо, наприклад, ми кажемо, що там, можливо, там з'явиться якась політична сила, яка буде об'єднувати військових і так далі, тому подібне, мені здається, це теж не дуже правильне, ну, точно не ідеальне рішення. Чому? Тому що це призводить не до реінтеграції, а до сегрегації. І ця ідея, вона виникає дуже часто. Я спілкуюсь з волонтерами, з психологами, колегами, з соціальними працівниками. І вони кажуть, у нас є от така ідея, давайте об'єднаємо, наприклад, на виробництві, зробимо там окремий відділ, в якому будуть працювати лише ветерани. Вони краще розуміють один одного. Да? Є ідеї створення навіть фінансових інституцій, да, ми можемо створити фонд інвестиційний, в якому у військових будуть там якісь преференції і так далі. Наче непогана ідея з одного боку, але коли ти роздивляєшся її більш прискіпливо, ти розумієш, що це насправді сегрегація, це навпаки, це відокремлення людей, військових із суспільства, це ще одна перешкода. І тоді ми самі призводимо до того, що військовий не може повернутися в мирне суспільство. Йому необхідно створювати комфортні умови, в яких він менше буде стикатися з викликами цивільного життя. А в цивільному житті викликів вистачає. І той факт, що військовому складно пристосуватися, да, повернутися, знов інтегруватися в мирне життя, це є свідченням його складності. І нам слід готувати. От, наприклад, ми зараз працюємо з тим, що ми намагаємось цивільне населення підготувати до зустрічі військового.
по великому рахунку, в ідеальних умовах, зараз таких умов не існує, на жаль, да, але в ідеальних умовах ми так само маємо працювати із військовими для того, щоб їх підготувати для повернення в мирне суспільство. І тут, до речі, може допомогти і наземний досвід. Я свого часу я чув, дуже цікавий був такий досвід, напрацьований Сполученими Штатами, коли після закінчення операції «Буря в пустелі» вони розробили спеціальну поетапну процедуру повернення військових після виконання ними військових обов'язків, да, перед демобілізацією, яка включала поетапне наближення до кордонів Сполучених Штатів і все більше і більше залучення менш військових та більш цивільних людей в коло спілкування військового. Да, не одразу різкий перехід, тому що тут військово, наче цивільне життя, виштовхує, він намагається повернутися до своїх. Військовий, який повернувся в мирне життя зараз, да, він кожного дня продовжує спілкуватися з побратимами, які залишилися там. Він постійно підтримує з ними зв'язок, і це йде всупереч тому, що він міг би інтегруватися в цивільне життя. Чому? Тому що складно. Тому що не готовий, тому що не навчили, і тому що цивільне життя і представники цивільного життя теж не знають, як їм поводитись. От саме такі проблеми ми перед собою ставимо і намагаємось їх вирішувати. У мене якось не повертається поки що язик говорити «мирне життя», немає, тому що мирного життя вся країна в війні. Я думаю, це навіть в якійсь мірі, напевно, небезпечно говорити «мирне життя», тому що ну якось ми тоді демобілізуємо суспільство, а зараз якраз потрібна якась підвищена мобілізація. Пане Валентин, як ви до цього терміну взагалі самі ставитесь? Дійсно, термін можна сказати не дуже вдалий, але у нас, на жаль, зараз немає нічого, крім того, щоб сказати цивільне життя. Хоча його остаточно цивільним теж не назвеш, ну вже як і є. Дійсно, існує проблема сприйняття. Наприклад, дуже часто військові вони розповідають, коли привозиш загиблого побратима і проїжджаєш Києвом, то бачиш, що там, наприклад, Київ – це взагалі не столиця воюючої держави. Да, відбувається такий дисонанс. Дуже складні нелюдські умови перебування на фронті, загибель близьких. І на перший погляд мирне місто, в якому люди сидять по ресторанах, відвідують якісь там заклади, розважаються і так далі, тому подібне. Це якраз є свідченням того, що дійсно формується розкол, соціальний розкол між людьми, які належать до різних Україн. Да? Ми з вами на своїх зустрічах от про цю проблему говорили. Да? Існують різні України. Саме в цьому сенсі люди по-різному проживають цей досвід війни. Хтось іде на фронт, хтось ухилянт, хтось працює на перемогу, хтось продовжує працювати в цивільному, не можна сказати мирному, в цивільній економіці. І це неодмінно створює таке непорозуміння, як можна столиці воюючої країни вести саме такий спосіб життя. І це питання, на яке, на жаль, немає відповіді. Пане Валентине, якщо немає рішення, то треба знайти причину, чому так сталося. Чому у нас так розкололося суспільство? Хто у нас взагалі, це ж відповідальність на кому лежить? Той, хто провадив інформаційну політику, я так розумію, в державі якусь стратегію інформаційної політики розробив під час війни. Зараз, от коли провалився цей наратив про контрнаступ, зараз ми читаємо купу статей і західних, і у нас всередині країни також публікації. Ми з'ясовуємо, так, що ми перейшли вже в етап війни, де ми маємо більше концентруватися на тому, щоб мобілізувати суспільство. І на тому, що от є інколи дописи такі, говорять, що люди до останнього моменту навіть не уявляли, які дотичні до війни були, що масштаб провалу мобілізації буде настільки великим. І не тільки мобілізації в плані того, що військові на фронт мобілізувалися, а в тому, що суспільство мобілізувалося. І от ми тепер, напевно, пожинаємо ці плоди з цими неправильно побудованими наративами. І якщо ми це визнаємо, то ми зараз можемо перебудувати нашу інформаційну політику і розробити абсолютно іншу стратегію. Але тоді треба говорити про абсолютно непопулярні речі. Саме так. Ну, знаєте, питання складні, вони простих відповідей аж ніяк не отримують. З одного боку, дійсно, ми маємо засвідчити, що відбувся провал комунікації.
І тут можна знаходити різні причини, чинники, які на це вплинули. Починаючи з персональних, да, чому та чи інша конкретна персона саме такий засіб комунікації використовує, не використовує інше. І закінчуючи такими фундаментальними речами, да, які визначаються просто силою тих соціальних процесів, які ми зараз спостерігаємо. Ми суспільство в війні, і нам необхідно під час війни перебудовуватись. Це як жити в квартирі і робити в ній же ремонт. Да, ти неодмінно будеш страждати від того, що зруйнований твій побут, навіть якщо ти все правильно розпланував. Так само у нас. Тільки проблема в тому, що, здається, і плану ніякого, да, от такого ремонту не існувало. Відбувається процес стигматизації, який неодмінно з'явиться, тому що люди, перебуваючи в різних умовах, вони по-різному проживають цю війну. Той, хто на фронті, той, хто в тилу, той, хто виїхав, вони сприймають, або той, хто в окупації, да, та сама четверта Україна, вони по-різному сприймають всі ці процеси, і вони всередині своєї соціальної групи бачать відмінності. А на інші групи дивляться через фільтр стигматизації. Та, ну, наприклад, люди, які на фронті, вони дуже часто критикують військове керівництво, починаючи з ротного рівня і закінчуючи тими чи іншими наказами головнокомандувача чи верховного головнокомандувача. Вони знають, що непопулярна тема, да, все одно є аватари. Все одно є СЗЧшники. Все одно є люди, які знаходять теплі місця для того, щоб не потрапити на нуль і так далі. Але всі інші групи сприймають військових як єдину категорію. Наші котики, наші захисники. Да? Ми таким чином робимо позитивну стигму, да? Але вона залишається стигмою. Так само і військові, які повертаються сюди в тил, по різних справах, вони бачать, що в Києві люди ходять по ресторанах, і вони не розуміють, як так столиця живе таким мирним життям в той час, коли ми гинемо. Хоча насправді всередині столиці ми з вами знаємо, що є активний волонтерський рух, що люди десятки, сотні мільйонів збирають на донати, що величезна кількість людей не тільки платить податки, але постійно турбується про забезпечення життєдіяльності тих, хто на фронті. Вдягає їх, готує їм їжу, намагається хоч якісь смаколики передати і так далі, тому подібне. В той же час, як в Києві, існують і ті самі люди, які не вилазять з ресторанів ночами. Да? Але ми знаємо всередині своєї групи, своєї страти, ми знаємо про відмінності саме нашої такої спільноти. Да? Але з боку ми цього не помічаємо. Так само і по інших групах. Тому деякі процеси є наслідками дійсно провалів. Наприклад, процес комунікації. А деякі процеси відбуваються, тому що це потужні соціальні процеси. Чи можна було б нам прожити цю війну без втрат, без сумнівів, без роздратування один на одного? Ні, на жаль, ні. Да? Чи можна було б деякі моменти виправити? Саме так. І тому нам дійсно нам необхідно прямо зараз вчитись робити ремонт в тій хаті, в якій ми живемо. Нам прямо зараз необхідно дуже швидко змінювати країну, бо потім у нас часу на це не буде. А як тоді сприймати оцю тенденцію, дуже небезпечну, як на мене, яка розпочалася з вуст Безуглої і яка спрямована, ну, прямо так скажемо, да, на якусь прямо десакралізацію військових і якусь дискредитацію вищого військового керівництва? Нещодавно вона шукала заміну Залужному, вже дійшла до такої міри. Та? Тобто, знаєте, як вікно Овертона відкривається. Тобто спочатку це ставлення під сумнів певних там моментів, потім вже пошук заміни. І, власне, Офіс Президента це не зупиняє. Тобто та політична сила, яка стоїть за цією людиною, не робить ніяких кроків для того, щоб це припинити. Тобто цей процес запущено, цю тенденцію запущено. Ми розуміємо, там, чому це відбувається, тому що в голові однієї людини рейтинги займають якесь перше місце, на жаль. Але як це впливає на нас, на наше суспільство? Тому що це ж теж доволі сильний, такий деструктивний момент. Ну, бачите, тут якраз я хотів би трошки підкоригувати. Да, це почалося дійсно не з Безуглої. Безугла в даному випадку не є ініціатором змін.
Це почалося трошки раніше, да, коли з вуст президента ми почули, що деяким військовим не слід займатися політикою. Хоча, ну, як на мою думку, інтерв'ю Залужного, його колонка в The Economist, це якраз не про політику, це якраз суто про війну. Але тут, можливо, спрацьовує дійсно питання хвилювання за власні рейтинги. Тут, можливо, дійсно спрацьовує той момент, що єдиний інструментар, як достукатись і зробити якісь зміни в стратегії вищої влади, це якраз падіння рейтингів. Тільки тоді починаються якісь рухи, і не завжди вони доречні. От. Знову ж таки, це проблема і комунікації, тому що, ну, насправді ми бачимо, багато свідчень є, що комунікація між військовим і політичним керівництвом, воно відбувається якимось дивним чином. Що, так само і військові керівники, яких звільняли, вони кажуть, що ми дізнавалися про звільнення вже з засобів масової інформації, а не напряму. Да? І про це не ставили, не доповідали і самому Залужному. Ну, да? Це просто ми якийсь зневажливий підхід абсолютно. Це приниження якесь, це ігнорування, да, людини, це не ставлення її особистості ні в що. Що це за підходи такі? Це дуже небезпечно. Це насправді дуже небезпечно, тому що все це створює негативні прецеденти, що таким чином можна поводитись, можна проводити зміни, яких вже в військовому керівництві насправді було багато. Коли людину просто міняли, не розбираючись. І під час війни це дуже ризикована справа. Ми бачимо зараз, що рейтинги влади, вони починають повертатися в стан норми, тобто в стан більш критичного ставлення до влади, а рейтинги військових, вони все ще дуже високі. І це неодмінно створює таке зерно конфлікту. Да, але необхідно бути, ну, достатньо зрілою, дорослою, в кращому розумінні цього слова, людиною, для того, щоб це сприймати нормально. Якщо ти є верховним головнокомандувачем, у тебе є можливість використовувати людей більш впливових, да, на цей момент, ніж ти, використовуй їх. А якщо ти починаєш намагатися спрацювати таким чином, щоб позбути їх можливості мати такі високі рейтинги, то це робота, як мені здається, не на користь. Не на користь тому процесу, який зараз відбувається в Україні. Ну так, як сказав один політичний аналітик Портников, власне, це стрілянина або собі, там, якщо не в скроню, то в ногу, так точно. Пане Валентине, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, друзі, що у нас на зв'язку був Валентин Кім, соціально-політичний психолог. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Почуємося.